закони можуть привести дійсно, що села виберуть все, так як ми було бачили в 31-му році, сталося, вибрали повністю все зерно, а тоді 32-й, 33-й голодомор. Тому ми маємо всі не допустити цього, щоб знищити село, бо наступний крок це буде знищити Україну. Ніхто ні з ким не радився з аграріями, з фермерами, селянами. І так вдарили, що ми сьогодні не можемо навіть і в збиток вийти. У нас сьогодні колосальні будуть збитки. Це за нами стоять люди, громади, релігійні громади, школи, садочки. Вони теж попадають під величезний удар. Не буде просто звідки як їм допомагати. Не буде як далі розвивати виробництво. Піде величезне безробіття. Ціни на продукти з цим введенням ПДВ збільшиться в два рази. І так на 15% дорожає пальне, тому що введений акциз. І так на 100% дорожає плата за землю, тобто фіксований податок. Створюється цей корупційний елемент, два реєстри. Ми вступаємо з 1 січня в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. За рахунок чого ми маємо бути конкурентні з ними, коли в них є 500 євро дотації, а в нас немає нічого. І ще й те забирають, що зараз, скажімо, у нас всі ті спецрежиму.